Без утрат минає доба на передовій. Окупаційні війська 15 разів відкривали вогонь, зокрема з артилерії та мінометів великих калібрів. Напружена ситуація зберігається поблизу окупованого Жолобка на Луганщині. Репортаж із цієї ділянки фронту Вікторії Ковальової. Сергій на фронті від 2015-го до лав Збройних сил колишнього експедитора з Полісся призвали під час четвертої хвилі мобілізації. Відслуживши рік, чоловік підписав контракт. Каже, дослужити до перемоги для нього – справа честі. Я хочу логічного завершення цьому початку. Не нашому початку, але хочеться його завершити в нашу користь. Зараз Сергій тримає оборону на Луганщині. Регіон добре знайомий підрозділу. Свого часу механізована бригада, в якій служить Сергій, стояла на захисті Станиці Луганської. Згодом була Попасна, тепер Кримське. За кілька сотень метрів звідси окупований Жолобок, село, в якому до війни мешкало близько півтисячі мирних жителів. Нині їм довелося покинути населений пункт, бо там оселилися проросійські найманці. Якщо ви заглянете в бійницю, то противник знаходиться попереду нас. Дистанція до противника 160-140 метрів. Тобто противник дуже близько. Кожного дня дає про себе знати. Найбільше дошкуляють на цій ділянці фронту стрільці з протитанкових ракетних комплексів. Днями вони мало не знищили армійський автомобіль. Їхав автомобіль виконувати завдання і спрацював цей ПТУР. І повезло цій машині і військовослужбовцям, що йому необхідно було обминути ямку, і в той момент, коли він ямку обминав, ПТУР просто що пролетів праворуч біля нього і не зацепив машину, а за 5 метрів приземлився. Не шкодує ворог інших боєприпасів. Обстрілює позиції майже з усього арсеналу, який у них є. Постійно стріляє як з стрілецької зброї, великокаліберної, гранатомети. Періодично міномети застосовуються, тобто дають про себе знати, провокують, починаючи так зліва направо чи справа наліво по наших позиціях, можна сказати, викликають на бой. Тобто одну позицію, другу, третю, тобто викликають, хочуть почати бій. Армійці пояснюють, таку активність ворог демонструє через страх окупантів втратити вигідні позиції. Жолобок для них – це тактично вигідне розташування їхніх підрозділів як опорних пунктів, тому що втративши його, це дасть для підрозділів Збройних сил просуватися далі вперед до повного звільнення нашої території. Вже близько полудня ворог розпочинає чергову хвилю провокацій. Захисники з метою безпеки просять знімальну групу покинути позиції. Тільки що ви чули черговий раз постріли зі стрілецької зброї, короткі черги з пулемета. Черговий раз ворог провокує, як сказати, викликає на бій. Так що давайте будемо трошечки завершувати ці всі розмови і залишимо це, щоб зберегти наше життя. Вікторія Ковальова, Петро Ковальов, Луганська область, 5 канал.